тієї трагедії, яка відбулася в нашому надніпрянському місті. Терористичний акт забрав більше двох десятків життів наших друзів, знайомих, земляків, і це офіційне оголошення. Десятки поранених, ну і, безумовно, скалічені долі у рідних і близьких, хто втратили під час цієї. Душа не свій спасав покой, зберігаючись своїм важенням житті. Чоловік і любець, осені своє Господи, я всі святі десь спочивають, опокої душа навікої, бо ти єдина чоловіка любець. Володі, ти смерть подолав і д'явола знищив, і життя світові своєму подав. Сам, Господи, упокой душі загиблих під час терористичного акту в торгівельному центрі Амстор. Братів і сестер наших, у місті тихім, у місті світлім, у місті спокою, всякий гріх. Ми мусимо перемогти, у нас вибору немає. І чим швидше ми переможемо, тим менше таких руїн, які вже кременчужани називали новітнім меморіалом вічно живим, буде в нашому житті.